Друзі, протести тривають. Влада погодилась на одну з ключових вимог мітингарів. Кібератака у відповідь. Американські хакери поклали систему керування іранськими ракетами. Чи є життя на червоній планеті? Марсохід НАСА виявив метан у марсіанській атмосфері. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. У Харкові помер у госпіталі український військовий Олексій Карлаш. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомили розслідувачі «Інформнапалму». Військовий із позивним «Карлсон» отримав скалкове поранення у голову 19 червня під час виконання бойового завдання на Донбасі. Його прооперували, але врятувати не змогли. Чоловік був родом із Богуслава Київської області. На війну пішов ще 2014 року. Трьох українських військових поранено на сході країни минулої доби. Зафіксовано 34 обстріли. Противник вів вогонь із артилерії по Новолуганському. На багатьох ділянках застосував міномети, зокрема й важкі 120-го калібру. Сьогодні на лінії розмежування два обстріли, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Родичі жертв MH17 вимагають не допустити повернення Росії в ПАРЄ. Фонд «Авіакатастрофа», який представляє велику групу родичів жертв трагедії, скерував до парламентської асамблеї відповідного листа. У ньому наголошують, Росія не співпрацює зі слідством щодо катастрофи MH17, а також поширює неправдиву інформацію про трагедію. Нагадаю, раніше регламентний комітет ПАРЄ схвалив резолюцію, яка може змінити правила запровадження санкцій щодо делегації і, зокрема, призвести до повернення російських представників у парламентську асамблею. Сьогодні затверджений комітетом проєкт резолюції розглянуть на засіданні. У Вінниці помер Олександр Комарницький, якого 11 червня побив поліцейський через відмову бути понятим. Комарницького шпиталізували, відтоді він був у комі. Правоохоронцеві, який побив чоловіка, оголосили про підозру у перевищенні влади або службових повноважень, супроводжуваному насильством. Відкрили кримінальне провадження. Хмельницький міський районний суд узяв нападника під цілодобовий арешт. У Нацполіції заявили, що за розпорядженням її очільника Сергія Князєва від службових обов'язків відсторонені четверо керівників поліції Вінниччини. Готують документи на звільнення з посади заступника начальника обласної поліції. Пам'ять загиблих під час Другої світової війни вшанували у меморіальному комплексі «Букринський плацдарм» на Київщині. Представники опозиційної платформи «За життя» разом із ветеранами та громадськими активістами принесли квіти до братської могили. За словами співголови партії Юрія Бойка, зараз для України головне якнайшвидше досягнення миру. Це святе місце для всіх жителів нашої країни, тому що тут загибло сотні тисяч людей. Коли визволяли Київ, коли були страшні бої. І на цьому місці ми проводимо церемонію представлення своїх кандидатів депутати на мажоритарних округах. І вони будуть гідно представляти в парламенті Київщину, якщо їм буде надана довіра від жителів Київщини. День пам'яті – це данина. Просто покласти квіти до цього пам'ятника і вклонитися низько хлопцям, всім, хто загинули. Ну, хлопцям. На той час вони хлопцем були. Ми приїжджаємо на такі заходи, ми приїжджаємо, бо у мене три дядька загинуло, папа пропала безвісті. Влада Грузії погодилася на одну з вимог протестувальників – проведення парламентських виборів за пропорційною системою при нульовому виборчому бар'єрі. Про це в прямому телеефірі заявив глава правлячої партії «Грузинська мрія» Бідзіна Іванішвілі. Втім, протести у Тбілісі не вщухають. Чого ще хочуть учасники акції, розповість Ігор Левинок. Протести в Грузії поновилися. Вчора у Тбілісі під стінами парламенту відбулася третя масова акція. Протестувальники вимагають відставки міністра внутрішніх справ Георгія Гахарії, також проведення виборів в країні на пропорційній основі. Представники грузинської опозиції і активісти звинувачують нинішню владу у співпраці з путінською Росією, яка окупувала 20% території Грузії. Під стінами парламенту ми зустріли відому українцям колишню голову Нацполіції Хатію Деканоїдзе, яка зараз активно підтримує грузинський майдан. Ми катимося назад в Російській імперії. Так що той же день, той же момент,
был организован очень большой протест. Здесь стоят и политики, и студенты, и все люди, те, которые реально поддерживают свободу Грузии, свободу нашей страны. И мы, и эти люди все говорят, там нет оккупации Крыма, Абхазии, Хинвальского региона. То есть мы хотим свободу. То есть здесь очень такие люди, которые очень долго боролись за против російської окупації. Після палких промов організаторів акції сцена працювала в режимі «Вільний мікрофон», де кожен бажаючий міг висловитися. Загалом мітинг відбувся мирно, жодних сутичок з поліцією не було. До речі, серед активістів ми зустріли і українців, які тривалий час мешкають в Грузії, і грузинів з українською символікою. Грузія – це моя друга батьківщина, я так і називаю. Сакартвело Чемі Міорисі Хварула. Моя друга батьківщина і моє друге кохання. Тому я підтримую усіх течіях, грузинський народ, грузинських братів. І у нас одна доля, у нас один північний ворог. Мітингарі поставили ультиматум міністрові внутрішніх справ. Або він іде у відставку, або ж акції протесту ставатимуть більш масовими. З Тбілісі Ігор Левинок, Володимир Дєдов. Новини, телеканал «Інтер». У Грузії призупинили показ фільмів із російським перекладом. Спочатку обмеження запровадила найбільша мережа кінотеатрів України, а за нею решта кінопрокатників. У такий спосіб вони висловили солідарність з учасниками протестів. Як довго діятимуть обмеження щодо російськомовних сеансів, невідомо. Раніше на тлі загострення антиросійських настроїв у Тбілісі Кремль заборонив авіаперевезення з Росії до Грузії. На складі боєприпасів поблизу міста Арисі у Казахстані сталася серія вибухів. За попередню інформацію, їх спричинило загоряння. Що саме відбулося, з'ясовують. У регіоні оголосили режим надзвичайної ситуації. Триває евакуація жителів навколишніх районів. Чи є постраждалі внаслідок вибухів, невідомо. Так само, як і масштаб руйнувань. Найсильніших і найвправніших рятувальників обирали напередодні у Львові. Сюди з'їхалися пожежники з усієї України. Змагалися поодинці та командами. Хто вийшов у переможці, знає Христина Гашенко. У центрі Львова 190 рятувальників з різних куточків України змагаються за першість. Звання найсильнішого виборють як поодинці, так і командами. По восьмеро надзвичайників у кожній. Серед учасників – 29 жінок. Досить жорсткий відбір, оскільки змагання дуже своєрідні. Вони потребують великого фізичного розвитку. Тобто людина повинна бути витривала, швидка і спритна. Навантаження на всі групи м'язів, вони надзвичайно важкі. Традицію змагань перейняли у європейців. Рятувальникам на швидкість потрібно подолати кілька етапів. Піднятися на вежу, мотузкою витягти вантаж, спуститися на майданчик і тут пробити молотком перешкоду, дотягнути наповнений пожежний рукав та тиском води поцілити в мішень. І найважче – 50 метрів протягти 80-кілограмовий манекен. У повному спорядженні розминаються надзвичайники з Чернігова та Сум, налаштовані на перемогу. Поправляю, щоб апарат, сам балон не рухався в момент руху, тому дуже можна зіграти долі секунди. Правда, що максимально все було піджато. Рятувальники з Чернігова впевнено лідирують. Та на останніх секундах один із учасників падає із манекеном. Тож перемога за командою із Сум. Скорості вже заплітаються ноги. Жінки-рятувальниці не поступаються у спритності чоловікам. Ти на собі несеш 20 кілограм, 20 кілограм ще скатка, тобі бігаєш на четвертий поверх і тягнеш ще 19 кілограм. Це надзвичайно важко. Змагання на звання найсильнішого рятувальника країни проводять утретє. Результати, якщо порівнювати, наприклад, з першим разом в Україні проводилися, значно в учасників вищі. По часових показниках, тобто видно, що люди готуються і цей спорт набуває все більшого і більшого значення в Україні. Цьогоріч переможний трофей найсильнішого рятувальника та рятувальниці дістався киянам. Найсильніша команда також із столиці. Артем Антоненко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер», Львів. США здійснили кібератаку на системи Збройних сил Ірану у відповідь через напади на танкери та знищення американського безпілотника. За інформацією видання «Вашингтон-Пост», унаслідок кібероперації було нейтралізовано комп'ютерні системи керування іранськими ракетними установками. В Агентстві кібербезпеки США повідомили про загрозу з боку Ірану. За його даними, іранські розвідувальні служби застосовують різні методи кібервійни, намагаючись узяти під контроль комп'ютерні мережі Сполучених Штатів.
Одна людина загинула, 21 поранена внаслідок атаки на аеропорт Абха у Саудівській Аравії. За інформацією видання «Аль-Арабія», атаку здійснили іменські повстанці «Хуті». Обстріли вели з безпілотника. Найпотужніший удар припав на парковку литовища. Там потрощено чимало автівок, вибиті шибки. Ще це вже друга атака за два тижні на цей аеропорт, що розташований поблизу іменського кордону. Внаслідок першої атаки поранень зазнали 26 людей. Понад 400 пілотів подали колективний позов щодо компанії «Боїнг». Вимагають компенсації за, цитую, «безпрецедентне приховування недоліків програмного забезпечення літаків 737 МАКС, які спричинили масштабні авіакатастрофи». Пілоти скаржаться на значні втрати у зарплаті через глобальну заборону польотів цих літаків. Це сталося після низки гучних аварій. Нагадаю, у жовтні 2018-го «Боїнг 737 МАКС» упав біля берегів Індонезії. Загинули 189 людей. У березні 2019-го внаслідок авіатрощів Ефіопії загинули 157 людей. Позов пілотів розгляне суд міста Чикаго. Слухання призначили на 21 жовтня. Найбільшу вугільну шахту Німеччини штурмували кліматичні активісти. Близько тисячі протестувальників у білих паперових комбінезонах прорвали поліцейський кордон і потрапили на територію кар'єра «Гарцвайлер», що поблизу міста Ахен. Мітингарі виступали проти видобутку бурого вугілля та його використання в енергетиці ФРН. Правоохоронці застосували проти них балончик із перцевим спреєм. До ночі екоактивістів витиснили з вугільного кар'єра. Це порушення закону. Ці демонстрації не потрібні, тому що наша компанія не блокує відхід від використання вугілля. Із 2012 року ми скоротили викиди вуглекислого газу на 60 мільйонів тонн, тобто на 34%. Покажіть мені ще одну країну в Європі з такими ж результатами. Також ми скоро станемо третьою за розміром країною, яка використовує переважно відновлювальну енергетику. У Гімалаях знайшли тіла 7 з 8 зниклих альпіністів. Скелелази з Британії, США та Австралії вирушили на пік Нанда-Деві наприкінці травня. Вершину вважають однією з найвищих у Індії. Група мала намір підкорити і східну частину, що досі нікому не вдавалося. Дозволу на це, за словами місцевих чиновників, альпіністи не отримали. За офіційною версією, вони загинули через сходження лавини. 8-го альпініста шукатимуть ще сьогодні. У Мексиці знову прокинувся вулкан Попокатепетель. Гора, що димить. Саме так у перекладі звучить назва вулкана. Викидає клуби диму та попелу на висоту 2,5 кілометри. Виверження не становить загрози, однак місцевих закликали не наближатися до гори. Попокатепетель – один із найактивніших вулканів світу. Останнє його потужне виверження сталося 22 травня. Тоді стовп попелу сягав 3,5 кілометрів. Плавці Монте-Крісто у відкритому морі поблизу Франції завершився аматорський заплив, названий на честь героя одноіменного роману Дюма. Учасники мали повторити знаменитий шлях втечі графа Едмонда Дантеса із замку Ів. Цьогоріч у ролі Монте-Крісто себе спробували 5,5 тисяч учасників із 60 країн світу. Уперше в історії змагань перемогу отримала жінка – білоруска Наталя Макарська. Заплив заснували ще наприкінці 20-го століття. Цього року святкують 20-ту річницю марафону. На честь 20-річчя цього разу ми організували нічний заплив. Він почнеться о 8-й вечора, коли сонце сяде за обрій, та закінчиться близько 10-ї. На той час плавці повинні вже дістатися Марселя. Усе задля того, щоб їм було легше. При будь-якому запливі учасники мають знати його мету, щоб у них був стимул досягти фінішу. У нашому випадку це аж дві цілі – відчути себе Монте-Крісто та допомогти організації, яка займається очищенням океану. Поблизу Мілана відкрили найбільший у світі басейн для серфінгу. Насолодитися потужними хвилями можна за 150 кілометрів від моря у місті Пескера-Боремео. Басейн розміром 24 на 16 метрів спорудили посеред річки. Хвилі на ньому створюють штучно за допомогою перепадів висот і тиску. Вони можуть здійматися на декілька метрів. Проте, на відміну від справжніх, потужність і розміри штучних хвиль є змога регулювати.
Я думаю, що серфінг-басейни – це хороший варіант для початківців. Хвилі є завжди, і їхню потужність можна легко регулювати. А ще це весело. Це надзвичайно шалені хвилі, просто величезні. Я катався усього 2 чи 3 рази, але після цього ще й досі паморочиться у голові. Супер-класні хвилі. Найвигадливіші бородані позмагалися за першість на чемпіонаті боріт у Парижі. З понад 300 учасників спеціальна комісія обрала 86 найкращих. Змагання влаштували у 6 категоріях – від коротких, натуральних боріт до найбільших чудернацьких, довжиною від 20 сантиметрів. Свої бороди більшість учасників доповнили тематичним вбранням. Вони приміряли на себе образи військових, піратів та навіть Далі і Гарібальді. Я вже втретє беру участь у цьому змаганні. 2 роки тому я навіть виграв у номінації «Найкраще шоу». Відтоді я вирішив приїздити щороку, тому що це чудовий спосіб відпочинку. Тут дуже приємні люди. Ми всі, бородаті чоловіки, збираємось, проводимо разом час. Це круто. Я радий бачити, що бороданів так багато. Це означає, що борода – це красиво. І я не один так думаю. Таких, як я, сотні. Музика зі сміття. Саме таку назву має стиль, у якому працює музикант із Конго. Що саме слугує чоловікові за музичні інструменти та що спонукало його створити такий дивний жанр, знає Ольга Гашева. Сміттєзвалище в столиці Конго більшості людей видасться дивним місцем для пошуку натхнення. Однак конголезький музикант Піско Крейн знаходить тут не тільки творчу наснагу, а й інструменти для виступів. Дивіться, ось ця пляшка видаватиме гарний звук. На ній можна зіграти всі ноти. Вона стане нашим новим музичним інструментом. Крейн – фронтмен гурту під назвою «Фулу Музіки». У перекладі з місцевої мови лінгала – це музика зі сміття. Унікальність цієї групи в тому, що кожна річ, яку вони використовують під час виступів, створена з перероблених відходів. Свої музичні інструменти виконавці майструють із брухту, пластикових пляшок, бляшанок або водопровідних труб. Сценічні костюми також знаходять на смітнику. Я приїхав саме на це місце, оскільки воно найбагатше на інструменти для моєї музики. Кіншаса – дуже забруднене місто, тож тут легко знайти речі, які можна переробити та створити з них, скажімо, костюми для нашої групи. Я радий, що можу водночас і позбавляти місто від бруду, і створювати музику. Експериментальна музика із непотребу вже знайшла своїх прихильників. Нещодавно гурт виступив на столичному джазовому фестивалі та зірвав гучні оплески. Ця група дійсно всіх вразила, особливо той факт, що інструменти, на яких вони грають, зроблені з відходів. Ці музики змусили всіх танцювати. Подивіться, я аж змокріла від танців. Ці хлопці дивовижні, вони створили чудову атмосферу. Столиця завалена використаними поліетиленовими пакетами та іншим непотребом, який нерідко блокує дренажну систему міста. Ми хочемо, щоб цей жанр став популярним у всьому світі. Люди повинні знати про важливість перероблення відходів, особливо в Африці. Зараз ми шукаємо вмілого представника, який зможе допомогти нам популяризувати цей заклик через нашу музику, а також навчити молодих людей правильно утилізувати сміття. Щодня Конго продукує понад 9 тисяч тонн відходів. Переробляти таку кількість сміття влада не встигає, а часто й не намагається. Крейн розуміє, що його музика не вирішить всіх проблем. Однак сподівається, що надихне своїх шанувальників принаймні замислитися, викидаючи сміття. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Шопен – просто небо. На Житомирщині вже вшосте відбувається фестиваль класичної музики. Наша кореспондентка Ірина Розова побувала на цьому заході. Сидіти на траві в затінку дерев, дивитися, як пропливають хмари, насолоджуватися природою, архітектурою замку Радомишель. І все це під музику видатного польського композитора Фредеріка Шопена. Виконують відомі етюди найкращі українські піаністи, більшість з яких зовсім юні. Антонові 14. Хлопець росте майже разом із фестивалем. І з усмішкою згадує, як потрапив на Шопен-фест вперше 2014-го.
стоял рояль, который электрический, сам играл, ну, вот. И я попросил бы играть чисто от интереса. Вот, меня заметила директор конкурса, ну, а после этого закрутилось, и меня пригласили на первый фестиваль, ну, и приглашают до сих пор. Ідея створення свята класичної музики під відкритим небом належить Ользі Богомолець. Понад 20 років тому, під час перебування в Польщі, Ольга почула музику видатного класика в одному з парків. Роки пошуків партнерів, спонсорів і обдаровані піаністи мають ще один майданчик для творчості в Україні. Люди, які приїздять сюди, вони мають можливість не тільки гарно провести час, а ще й стати благодійниками, тому що всі 6 років цей фестиваль є благодійним, і він підтримує платформу «Люди допомагають людям», яка опікується родинами загиблих. Щорічно на Шопен-фест з'їжджаються люди з усієї країни, долучаються й почесні гості. Цього року прибули й посли Бельгії та Угорщини. У нас теж музика дуже важлива, і я дуже радий, що в Україні продовжується ось ця традиція, що кожні, не тільки великі, але й маленькі міста мають свої музикальні школи, тому що вчити і грати музику – це так дуже важливо для людства, як пити, кушати. Триватиме свято музики 2 дні. Ірина Розова, Максим Чеблін, телеканал «Інтер». Колекцію швейних машинок зібрав чернівчанин Андрій Чупрун. Серед 80 унікальних експонатів є й такі, яким до 200 років. Наша знімальна група навідалася в гості до швейного майстра. Свою першу машинку чернівчанин Андрій Чупрун взяв до рук ще дитиною. Пригадує, так хотів пошити собі модний одяг, що прикроїв батьківський весільний костюм. І хоч тоді отримав від тата прочуханки, шити не перестав. Сам то різав, кроїв, потім... Мене натаскав один з долбунівських кравець, дід. Він мені показав всі ази, і мене так навчив, що я, до мене, ну, я багато дуже, мене знали всі, я шив джинси на той час. Приходили, одну мірку знімав, чітко кроїв, і людина приходила, вже забрала. Близько 10 років Андрій Чупрун працює слюсарем на місцевій швейній фабриці. Потім поїхав за кордон. Саме з Німеччини і привіз кілька перших екземплярів швейних машинок. Дуже стара. Одна із перших. Це точно. 150-200 років вона має. От. І якщо її полагодити, все почистити, то вона ще буде шити. Всього в колекції чоловіка 80 швейних машинок, і майже всі в робочому стані. В совєтське час машинку нереально було мати, 22 клас. На металоломі мені там люди знайшли одну частину, другу, купу зібрали, все, склали шиї по сей день. Більшість швейних машинок колекціонер купував на міському блошиному ринку. Деякі викуповував у пунктах здачі брухту. Є в колекції унікальні експонати. Американський Сінгер дуже-дуже старий. Це, наверное, солдатики зашивали собі якийсь одяг туди-сюди. Швейні машинки в будинку повсюди. Експонати красуються також на вулиці, в гаражі та на горищі. Боротися з незвичним захопленням чоловіка спершу намагалася дружина. Та згодом, каже, змирилася. Вони тут, він тут. Чоловік вдома, машинки вдома. Він це дуже любить. Тому що, ну, хобі-хобі, а це, можна сказати, що його життя. Скільки вартує колекція, майстер не каже. Мовляв, тут головне не ціна, а унікальність. Та вже роздумує про відкриття власної виставки. Гліб Аврьов, Ольга Поламарюк, Ігор Ріга. Новини телеканал «Інтер», Чернівці. Чи є життя на Марсі? Марсохід NASA Curiosity виявив велику кількість метану в повітрі червоної планети. Що може свідчити про наявність там мікроорганізмів? Адже на Землі цей газ виділяють здебільшого живі організми. Припущення щодо метану на Марсі лунали і раніше, однак достовірних підтверджень цього не було. Наразі науковці проводять додаткові дослідження і невдовзі планують оприлюднити їхні результати. Від спеки до негоди. Сьогодні в Україні термометри покажуть 34 градуси, застерігають синоптики. При цьому, крім пекучого сонця, більшість областей накриють рясні зливи. Дощ, град і шквальний вітер буде у західних, північних і центральних областях. Дощ мене Волинську, Миколаївську, Херсонську, Харківську, Сумську та Запорізьку області. Сухо та спекотно буде також на Луганщині та Донеччині. Однак, прогнозують метеорологи, негода протримається недовго, лише добу.
На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка і до зустрічі завтра на інтернеті.